На Київщині знайшли тіло розстріляного окупантами волинянина. Так, днями у лісі біля села Вишеград, де знаходились позиції армії Російської Федерації, знайшли тіло чоловіка. Як повідомляють на фейсбук-сторінці поліції Київщини, за попередніми даними цивільного жителя, агресори застрелили з вогнепальної зброї у голову. Поліцейські встановили, що 41-річний житель Волині минулоріч приїхав працювати будівельником в село Колонщина під Макаровим. Під час окупації він зник в районі, де базувались війська окупантів. Поліцейські Бучанського районного управління поліції, слідчі та криміналісти оглянули тіло та скерували його на судмедекспертизу, яка встановить остаточну причину смерті.